Тобто їй це постійно треба оце. Потім та рука все одно буде вам трошки. І кожен, хто виходить і виносить з собою дві писанки готових, це каже, що це час, коли вони змогли забутися, змогли відійти від тої від війни, від тих страхів, зробити щось прекрасне. Це їм якби дає таку внутрішню рівновагу. Це знаки, які для первісних людей означали певні, первісна молитва була про добробут, про родючість, про здоров'я. Були дубові листочки на писанках. І, власне, люди писали на яйцях для того, якби символічними знаками висловлювали свої. When I make this Easter eggs pysanky, I think that I keep calm. I had a lot of feelings, guilty, anxiety, and after the war started. And when I'm here, I think that I can be myself. I don't need to think about those bad feelings. I just try to do my best and to make Easter egg like my ancestors do. Like my grandfathers, grandmothers do.